У Чернівцях жінка повідомила в міліцію, що її чоловік хоче замінувати ринок. Після перевірки та обстеження його авто правоохоронці встановили, у такий спосіб дружина намагалася помститися своєму чоловікові. До того ж, вияснили, в жінки проблеми з алкоголем і їй зараз не до жартів. За таку витівку чернівчанці загрожує до 6 років позбавлення волі. Оковита стала причиною ще одного жіночого злочину. В Кельменецькому районі дві подружки на підпитку посперечались за 350 гривень, внаслідок чого одна із них напала з ножем на свою 26-річну куму. Поранення виявилось незначними. Святкування Дня молоді завершилося криміналом у Хотинському районі. Там 30 червня троє молодиків зґвалтували 42-річну матір своєї знайомої. Завітали, доньки не було, і зґвалтували всі втроєм матір. І двері, зрозуміло, не зачинялися, як обичайно в селах. Не всі зачиняють двері. Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о 2-й годині ночі, до ранку вже. Перші два були затримані до 6-ї години ранку, третій теж був затриманий вже до 9-ї години. На місці правоохоронці вилучили речові докази. Молодики наразі знаходяться в слідчому ізоляторі. Усі троє свою вину визнали, але чому так сталося, пояснити не можуть. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили в міліції.